Традиційна регата пройшла у Києві. За срібний кубок змагалися 9 команд яхтсменів-аматорів. Ловила вітери наша Ірина Баглай. Дівчулі Рейсінг Тім – єдина у столичному яхт-клубі жіноча команда. 5 років тому далеких від яхтингу дівчат займатися цим спортом професійно надихнула прогулянка річкою під вітрилами. По-моєму, наша вся життя розпланована під соревнування по парусному спорту. 5 років регулярних тренувань дали результат. У 17-му спортсменки вже вибороли срібний кубок київського яхт-клубу. Але на лаврах слави почивати не збираються. Вже працюєш на результат? Хочеш бути в лідерах. Найголовніше – впіймати вітер, кажуть уже досвідчені яхтсменки. Це, мабуть, питання психологічне, тому що, коли є вітер, ти знаєш, що ти маєш працювати над технікою, ти маєш прилагати багато зусиль. А коли нет ветра, надо терпеть. Ну, наверное, это чисто женское. Терпеть, быть спокойным, ждать. Я впереди, первая, принимаю ветер. Ставим третий парус, когда да, нужно обязательно поднять рею. Обязательно как бы его поднять, настроить и перебрасывать, когда делаем повороты. У финальный день регаты для яхтсменов непрості погодні умови. Дуже нестійкий, нестабільний вітер. Він буде заходити то з півдня на захід, то з захід назад на південь. Дуже важко поставити дистанцію в цих условиях. Плюс течія, плюс багато катерів на воді. У Кубку 2019 беруть участь 9 команд. І на поблажливість чекати не варто. Коли ти вже показуєш якийсь результат, то скидок тобі ніхто не робить, тому що всі відносяться до тебе як сильному суперніку. І ця тема ми, дівчатки, більше не проходять. А от безвітряна погода може зіграти на руку саме команді дівчат. У минулі вихідні саме завдяки їй вони відірвались від усіх суперниць і перемогли в Ladies International регаті. Якщо вітру немає, то тут виграшні позиції ми за счет того, що у нас четверо і ми легенькі. Да, коли нет ветра, желательно, щоб маса на яхті була менше, щоб ми йшли швидко. За змаганнями на воді спостерігають судді. Їхнє завдання – визначити, чи були порушення, які виявляють самі учасники. На це достатньо, кажуть суддя, 3 секунд. Кожен рух суворо регламентовано в товстелезній книзі правил. У нас правила толщиною 300 страниць. Якщо якась із яхт нарушила правила по отношению к другой яхте, та подает протест, подняв красный флаг. И эта яхта, которая нарушила правила, должна сделать один оборот на 360 градусов. Бувають і серйозні зіткнення, коли доводиться, як і в дорожніх аваріях, викликати страховиків. А от щоб яхта перекинулась, це нереально, хоч би як не нахилялися. Ні, яхта перевернутися неможливо, вона важить близько 1300 кілограмів, надводна частина виходить 500 кілограмів, 580, і підводний кіль 700 кілограмовий. Вона працює як ванька-встанька, скажімо так, тобто вона назад повертає всю силу паруса, який вас прикладає до води. Переможцями цього року стали фаворити змагань команда «Людорівський Sailing Team». Вони завжди були в тройці, це їх, по-моєму, четверте участь. И я думаю, что это очень заслужено, что они сейчас на первом месте, потому что они очень много тренируются. Назву саме цієї команди буде вигравіювано на срібному кубку клубу. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».